Казкові герої та висловлювання відомих класиків. У Миколаєві в рамках проєкту «Art Freedom» планують прикрасити малюнками та написами палати медичних закладів міста. З якою метою це роблять, знають наші журналісти. Для реалізації арт-проєкту організатори обрали 4 медичних заклади. Почати вирішили з обласної дитячої інфекційної лікарні. Тут є 4 відділення. Палати двох з них прикрасять яскравими малюнками понад 30 миколаївських художників. Пребывание в стационаре любом. Есть стресс для родителей, для детей самих. Поэтому очень хочется, чтобы им, детям, было прежде всего комфортно находиться в нашем стационаре. Поэтому очень хочется, чтобы палаты несли, то есть, какую-то смысловую нагрузку для них. Організатори діляться. Ідея створити проєкт зародилась давно. Вирішив подарувати маленьким пацієнтам яскраві малюнки, які відволікатимуть від медичних процедур та хвороби. Наша головна ціль – это отвлечь детей и сделать их нахождение в стационарах, сделать их нахождение, пока они вот болеют, более ярким, красочным. Активісти наголошують, на лікувальний процес проєкт не вплине. Почнуть розмальовувати з пустих палат, тому дітлахам та медичним працівникам не заважатимуть. Ми одразу беремо вже 2 відділення, це третє і перше відділення. Тобто, наприклад, в третьому відділенні є свободні палати, ми одразу їх там рисуємо, люди роблять свою роботу, закінчили. Якщо палати ще не освободились в цьому відділенні, вони переходять в перше відділення. Там зробили, поки там зробили, вже якась палата освободилась. Тобто, повернулися в той відділення, зробили другу палату. У коридорах лікарні є декілька малюнків, проте в палатах такої краси не знайти. Декілька ліжок, тумбочки та голі стіни. Тому організатори арт-проекту планують до 20 серпня розмалювати палати. До кінця року активісти реалізують проект також у Миколаївській обласній дитячій лікарні, дитячому туберкульозному санаторії «Дубки» та дитячій міській лікарні номер 2. Світлана Кльосова, Юлія Коскова, телевізійні новини Миколаївщини.